Оскільки 10-й фестиваль дійсно, і хочеться говорити про щось надважливе, бо мені здається, що питання у нас, або проблема і навіть потенціал наш не в тому, щоб прискорити, пришвидшити, не знаю, якось надати змогу досягти бажаного результату, а питання, власне, про цей результат, тому про цінності. Це і прозорість, і доступність, і рівні можливості, і повага до іншого, просто почути іншого. Оце розшарування нашого суспільства у всьому світі, воно дуже є об'єктом уваги, і люди намагаються всілякими засобами йти до того, щоб вирівнювати якість життя. Ну, ми з вами на найпрекраснішій, можливо, вулиці в Києві, як я, ну, моя думка, да? Це Мазепи. Далі Лавська, не менш прекрасна, зараз пройдемо. Ну і дивіться, досить типово, да? Ось хоче заїхати хтось там, ось хтось хоче, не знаю, поїхати. Але це публічний простір, це мій простір, тут мають бути пішоходи, тут має бути якось зручно і комфортно. Я не відчуваю зараз так себе, подивіться, що робиться. Ну, по-перше, дивіться ось на це рішення, да? воно завжди тут. Інколи я знімаю, але воно там швидко відновлюється. Реально залишається скільки? Ну, рівно половина, да, того проходу, а решта, вона зайнята чимось. Можемо навіть пройти в цей бік, ви побачите, як це працює. Крім того, що є самі оці елементи, є ще люди, які стоять, розглядають, якось спілкуються. Ну, ось хтось там з колясочкою. Потім отакі приколи, да? Окрема розмова про те, що є такі сходи. Сходинки. Ну, як на мене, сходинки – це зло. Давайте позбавлятися там, де можливо. Для мене особисто Київ найпрекрасніший саме тут, біля Площі Слави, в бік Лавської, в бік Мазепи. Позаду прекрасний, там, 49-го, здається, року, монумент на честь Другої світової війни, пам'ять про неї, про загиблих. Того ж Мілецького є Палац піонерів, так званий зараз Палац дітей та юнацтва. Потім того ж Мілецького знову готель «Салют». Теж, на мій погляд, прекрасний, теж шедевр, здається, радянської архітектури. При тому ж ми бачимо два зовсім нових будинка. Це оця надбудова. Видно, де надбудовано, власне. Ті, хто це робив, дуже намагалися зробити так, наче так і було. Оце фейковість культури, знаєте, така досить характерна ознака, коли людина робить щось таке, чого, власне, вона не хоче, щоб бачили, що це вона зробила. Зробили будинок, і він такий стилізований під старі часи. По-друге, оце набагато страшніше, бо воно видно в усіх панорамах. Так характерно те, що там ніхто не живе, там вікна не світяться. Якщо ви прийдете ввечері, там темно абсолютно. Це такий найбільший в Україні сейф. Оце така жадність, навіть самі форми у цієї будівлі такі надуті, туди напихали стільки, скільки не можна напихувати. Да, то тут є і архітектурна якість. Це зроблено професійно. Я про салют кажу. Це вхід в Лавру, а власне пункт обміну валют. Мені здається, теж ознака, та? Про цінності. Ми ж про цінності. Під час фесту навіть трошки довше. Протягом тижня це інтернешнл учасники з різних країн світу будуть працювати над темою території і взагалі розвитку арсеналу. Ну, мені здається, перше питання, яке в мене особисто виникає, це чому закрито? Це мій простір, національний простір, простір національного центру. Це, по першу чергу, це простір, куди я можу просто потрапити будь-коли. Ну і, по-друге, це комфортно себе там почувати. Зараз ви підійдете ближче до стін, ви побачите, що оцей головний фасад, він цегляний, але зафарбований, і на ньому намальована цегла. Мені здається, це дуже характерно. Навіщо намальована? Вона ж там є. Прекрасна наша лавра. А ось оце, ви ж бачите, що це нове. Чому воно нове, виглядає як старе?
Мені здається, це ознака ось нашого захворювання. Коли увага приділяється суто формі, оцим зовнішнім ознакам, те, що дуже легко з'їдається, знаєте, такий десерт, це є прикрашання все, да? Це не є природнє. Бо за цим прикрашанням, за цим фасадом, там криються якісь суттєві процеси. Якщо ми говоримо про здоров'я міста, то там багато захворювань, які потрібно, по-перше, побачити, а потім якось зробити так, щоб позбутися їх і там йти до здорового способу життя. Потрібно просто жити, але жити якось здорово. Ну, мати не хибні, не фейкові уявлення, а жити ось тут і зараз, як кажуть мудрі люди у всіх культурах. Тобто побачити щось справжнє, природнє і бути адекватним, відкритим до того, в гармонії з тим оточенням. Ну, я не знаю, я кажу якісь речі банальні, але мені здається, саме їх не вистачає.